В області була у 2014 році. Ми вам там роздали про ревізію такі невеличкі таблички, де значить, є відображено індекс споживчих цін по групах товарів і по місяцях. І там є значить, такі показники, які йдуть індекс споживчих цін до попереднього місяця і до грудня попереднього року. До грудня попереднього року це означає, що як мінялися ціни в області за рік, тобто наростаючим підсумком за рік, наприклад, за січень, за січень, лютий, січень, березень і так далі. На даний момент, як зміни відбулися з листопада до грудня 2013 року. Якщо значить, взяти по цих групах товарів, основні групи товарів, це є 12 груп, по яких проводиться спостереження за змінами цін. Це продукти харчування та безалкогольні напої, алкогольні напої, тютюнові вироби, одяги, взуття, житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива, предмети домашнього вжитку, охорона здоров'я, транспорт, зв'язок, відпочинок і культура, освіта, ресторани та готелі, різні товари та послуги. В листопаді по відношенню до грудня 2013 року індекс споживчих цін по області складає майже 122%, по Україні 121%. Тобто ціни за 2014 році підросли на 22% по області. На споживчому ринку на продукти харчування та безалкогольні напої ціни зросли майже на 21%. Найбільш суттєво, майже на 41%, зросли ціни на фрукти. На 33% подорожчали продукти переробки зернових. У тому числі гречка подорожчала майже на 38%. Борошно пшеничне на 32%. М'ясо та м'ясопродукти стали дорожчими майже на 30%. Аналізуючи динаміку з початку року, бачимо, що ціни на яловичину у нас почали зростати з червня і до листопада їхній ріст склав майже 45%. Птиця відповідно подорожчала на м'ясо птиці подорожчало на 38%. Вітаємо вас майже на сайті головного управління свинина подорожчала на майже на 30%. На 25% подорожчали хліб і хлібопродукти. Якщо, наприклад, взяти, ви знаєте, що це такий продукт, який всі кожен день купляють в магазинах, і ваші сім'ї, і ви. Якщо взяти, наприклад, хліб, то аналізуючи ситуацію, ви перед собою маєте прес-реліз, і аналізуючи ситуацію по місяцях, от, хліб у нас не дорожчає тільки в січні і в березні місяці. У всіх решта місяцях було подорожчання хліба, і в липні не було ще подорожчання хліба, там навпаки було невеличке здешевлення. От. І в кінцевому результаті хліб до листопада місяця вже в нас подорожча на 121,6 індекс склав. Значить, виходить, майже на 22% подорожчав сам хліб. Також, значить, великий ріст цін відбувся із цієї групи по макаронних виробах. На 18%, рис подорожче майже на 52%. От, ріст цін відбувся також по таких соціально значущих видах продукції, як молоко, сир та яйця. По цій групі продукції ріст цін відбувся майже на 11%. Найбільше з цієї групи подорожчали яйця на 20%. На 15% кисломолочна продукція, на 9% сири та сметана і майже на 8% молоко. Алкогольні напої та тютюнові вироби – це так само група товарів, по яких проводиться спостереження зміни цін. Подорожчали на 23%. У тому числі на 23%, в принципі, і алкогольні напої, і тютюнові вироби. Майже однакова невелика різниця у відсотках. Як відбуваються у нас ціни, як відбувся ріст цін на житлово-комунальні послуги? Тут так само дуже велике зростання цін пішло, ви це відчули, і коли прийшла осінь, так само відчуло все населення. Зростання цін на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива у листопаді 2014 року по відношенню до грудня 2013 року зросли на 31%. Ріст відбувся по таких категоріях. По природньому газу
ріст зросли ціни на 63%, гарячу воду на 34%, опалення з початку опалювального сезону на 28%, водопостачання та каналізація на 21,33% відповідно. І, звичайно, пішов ріст, все спонукало ріст цін і на електроенергію, і квартплату. Ну, найменше, звичайно, без прожиткового комунального господарства зросли ціни на квартплату майже на 10%. По транспорту. Ціни на транспорт у цілому з початку року зросли на 34%. Це в основному відбулося за рахунок подорожчання палива та мастил і купівля транспортних засобів. Там ріст відбувся на 58% і 55% відповідно. От, крім того, підвищилися на 21% підвищилися і на 21% підвищилися перевезення залізничного транспорту і на 13% перевезення автодорожнього транспорту. Також зросли ціни у сфері охорони здоров'я. Ціни в сфері охорони здоров'я підвищилися на 26%. Найбільше з них на 34% це подорожчала фармацевтична продукція. Разом з тим зросли ціни на медичні послуги на 27%, стоматологічні послуги на 17% і діагностичні послуги так само на 17%. Разом з тим необхідно відмітити, що на такі групи товарів, як одяг і так далі, також підвищуються ціни. Одяг у нас подорожчав майже на 20%. В цю групу входить так само одяг і взуття. Предмети домашнього вжитку, побутова техніка та поточне утримання житла подорожчали за вищевказаний період, тобто за цей період, який ми аналізуємо оцінову ситуацію, на 34%. Меблі та предмети обстановки на 35%. Невеликі електричні побутові прилади підвищилися в ціні на 34%. Велика побутова техніка на 26%. У сфері відпочинку та культури ціни підвищилися на 22%, в основному через подорожчання туристичних послуг. Туристичні послуги подорожчали на 91%, майже на раз. Зростання цін у сфері зв'язку на 2% відбулося за рахунок підвищення абонентної плати за користування телефонами на 14%. І також, от, так здається, що купили готелі в ресторані, мощні, вважаючи на це, так само піднялися ціні на 13%. Ми не говоримо зараз за відвідання, а тільки за те, яка цінова ситуація на цьому ринку. Це такий провела невеличкий екскурс по тому, яка в нас цінова ситуація склалася на ці продукти харчування, які обстежують органи державної статистики у 2014 році.